И каждый раз я думаю, увижу я эту куклу или нет. Один раз приехал, ее разобрали в разорванной части, собрал, опять положил на место. И вот спрашивается, зачем люди убивают память? Ну, в принципе, родилось поколение, которое уже о том, что было 30 лет назад, не знает. И самое страшное, что не интересуется. Я за проведение экскурсій в зону ЧАЕС. Ну, власне, дивіться, пане Олександре, залишається у нас не так багато часу до завершення ефіру, тому хотілося б вашу думку дізнатися з того приводу, що чекає в майбутньому на зону відчуження, на Чорнобильську зону. Можливо, вона колись стане придатною життя. Якщо так, то коли? Можливо, там створити заповідник, адже про це йшлося в Міністерстві екології, біосферний заповідник, адже багато тварин. Чи дійсно зробити такою туристичною родзиною? О біосферному заповіднику ми вже говоримо не один год. Специалисты считают, что 30-километровая зона до 10-километровой практически чистая, можно возвращаться. Но возникает вопрос, где инфраструктура, где будут жить люди, где будут лечиться и так далее и тому подобное. Все будувати с нуля фактично. Денег на это нет. И не скоро появится. Но что-то делать, какой-то заповедник нужно, чтобы эта зона сохранилась. Сохранилась как память и, я не знаю, как большой природный заповедник, где огромное количество животных, которые забыли, что есть люди, где свободная природа. Пане Олександре, дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас. Я ж нагадаю, що про ліквідацію Чорнобильської трагедії і, власне, про нинішній стан в зоні відчуження ми говорили з Олександром Наумовим, ліквідатором аварії на ЧАЕС, ветераном МВС. Ми не зупиняємося і продовжуємо наш ефір. Відтак, відразу після невеличкої перерви наша Катерина Соляр розкаже про те, як столичні школи згадують події 30-річної давнини. А також ви дізнаєтеся про невідомі сторінки з Чорнобильської аварії. Дочекайтеся про це в ексклюзивному сюжеті. Ну і зовсім скоро знову ж таки ексклюзив в ефірі «Ранку по-київськи», що досі невідомого знайшли у таємних архівах СБУ про аварію на Чорнобильській АЕС. Відповідь дасть директор музею СБУ Андрій Когут. Інший погляд на причини аварії на ЧАЕС у «Ранку по-київськи» вже незабаром. Дякуємо, що не перемикаєте. Нагадую, ви дивитесь «Ранок по-київськи» на каналі Європейської столиці. І сьогодні, у день 30-х роковин аварії на Чорнобильській АЕС, ми говоримо про найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. Зокрема, нині вже підіймали питання щодо того, коли зону відчуження можна буде заселяти. Відтак, науковці провели детальне дослідження придатності до життя японських регіонів Хіросіма та Нагасакі і українського Чорнобиля. Під час досліджень фахівці зробили порівняльний аналіз техногенних катастрофи і дійшли висновку, що в Хіросімі та Нагасакі люди можуть мешкати без загрози для життя. У той час, як у Чорнобилі, поки жити не можна. Науковці пояснюють це особливістю вибуху бомб, які детонували в повітрі. Водночас Чорнобильська АЕС вибухнула на землі. І в результаті 10 тонн ядерного палива вкрай швидко проникли в ґрунт і розсіялися в атмосфері. Отже, хоч під час ядерних вибухів у Хіросімі та Нагасакі втратили життя близько 1 мільйона 600 тисяч осіб, а в момент аварії на ЧАЕС загинуло в тисячі разів менше людей, японські міста наразі безпечніші для життя, ніж Чорнобиль. Отож, самосили своїм рішенням наражають себе на небезпеку, наскільки вона масштабна. Про це також поговоримо сьогодні, ну а поки маємо для вас свіжу порцію інформації. У Києві відкрили 6 центрів надання адміністративних послуг та контролюють якість їхньої роботи. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко під час засідання антикорупційної ради. Він зазначив, що центри відкрили у приміщеннях райдержадміністрації столиці, також створили новий апарат реєстрації майнових прав. Мер наголосив, що владі вдалося зменшити черги та виховати кадри. Віталій Кличко також додав, що будь-яке затягування процесу побудови нової системи надання послуг слід розцінювати як саботаж або ж злочин.
У столиці чорнобильцям вручили подяки київського міського голови. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Участь у заході під назвою «Реквієм Чорнобилю» з нагоди відзначення 30-х роковин Чорнобильської катастрофи взяв заступник голови КМДА Микола Поворозник. Він розповів, що наразі у столиці проживає понад 90 тисяч чорнобильців. Це ліквідатори трагедії, пожежники та мешканці зони. Микола Поворозник наголосив, що обов'язок міської ради – надати людям всебічну допомогу. За його словами, за ініціативи Віталія Кличка міська влада для чорнобильців виділила 10 квартир та затвердила програми «Соціальне партнерство» і «Турбота». Антикорупційна рада визначила першочергові кроки реформування системи надання адміністративних послуг у Києві. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Відтак, члени ради повинні розглянути перелік послуг, забезпечити подання до Київради проєкту концепції розвитку центрів та розробити механізм повернення грошей центрами за надані послуги. Також вони повинні визначити особу, яка відповідатиме за реформування системи у Києві та провести 16 травня перше засідання експертної ради. І до Дня Києва у столиці відремонтують 15 парків та скверів. Про це повідомив генеральний директор комунального об'єднання «Київзеленбуд» Сергій Симонов. Одним із таких об'єктів буде сквер по вулиці Теодора Драйзера. Капітальний ремонт там обіцяють завершити до кінця травня. У планах викласти доріжку із плитки, встановити 17 лав для відпочинку та урн для сміття. У сквері також висадять дерева, кущі, відновлять газон площею 3 тисячі квадратних метрів, а ще встановлять ігрові елементи. Останнім часом стрімкої популярності набирають екскурсійні тури у Чорнобиль. Особливо замовляти такі люблять іноземці. Деякі з них спеціально приїжджають в Україну заради того, аби на власні очі побачити мертве місто Прип'ять і, звісно, саму АЕС. Для тих, хто наразі не має можливості потрапити у зону відчуження, музей історії Києва підготував віртуальну мандрівку. Як стати її учасником, про це просто зараз маємо нагоду запитати у нашої Катерини Соляр, котра з нами на прямому зв'язку. Катю, раді тебе вітати ще раз. Хотілося б більше дізнатися про проєкт, який підготував музей історії Києва з нагоди такої сумної дати. Так, ще раз вас вітаю, студія. Я вже знаходжусь у музеї історії міста Києва, де киянам та мешканцям столиці сьогодні пропонують відправитися у першу в історії віртуальну екскурсію Чорнобилем та Прип'яттю. Вирушити в інтерактивну подорож зоною відчуження можна за допомогою спеціального обладнання. А от скільки триватиме екскурсія, у котрій розпочнеться, та чи всі бажаючі зможуть нею скористатися, розкаже куратор проєкту Наталія Панченко. Доброго раночку, ми вас вітаємо, тож розказуйте. Доброго ранку! Я рада вітати вас на нашій виставці, яка відкривається сьогодні о 18:00 в Музеї історії Києва. Звичайно ж, ми намагалися зробити так, щоб кожен бажаючий зміг побувати у віртуальному Чорнобилі. Виставка буде відбуватися від сьогодні до 10 травня. Кожен бажаючий абсолютно безкоштовно може її відвідати. До Чорнобилю люди будуть вирушати, одягаючи спеціальні окуляри віртуальної реальності. Потім вони на 30 хвилин переноситимуться в зону відчуження. Ця розробка новітньої технології належить польській фірмі Farm51. Ми, як фундація «Відкритий діалог», підтримуємо їх і допомогли їм зробити презентацію цієї розробки саме в Києві, оскільки Київ є столицею України, а Чорнобиль, як би там не було, все ж таки є містом, яке, можливо, не так, як треба, але все ж зробило Україну відомою на весь світ. І сьогодні, так як вже говорили раніше в сюжеті, дуже велика кількість іноземців хоче потрапити туди, але не має змоги. Так само багато українців, які колись щось чули про зону відчуження, але чи то боялися, чи то не мали змоги її відвідати, зараз будуть мати таку можливість. Тож запрошуємо всіх щодня від сьогодні і до 10 травня виставка буде перебувати в Музеї історії Києва. Далі ми поїдемо іншими регіонами України, а потім по всьому світу. Бо ми хочемо показати іноземцям іншу Україну. Україну нових технологій, Україну розвинену, Україну цікаву. І, звичайно ж, звернути увагу на ті проблеми, які в нас ще сьогодні є, та показати їм ту катастрофу, яка відбулася в нашій країні, і яку за 30 років, які минули, ми, на жаль, ще й досі не пережили. Треба, щоб люди знали історичні факти і розуміли,
в якому часі ми знаходимося і які місця ще є в нашому світі. Пані Наталі, ми дякуємо вам, Катю, дякуємо і тобі. Нагадаємо, що це була наша журналістка Катерина Соляр, котра розповіла про проєкт «Місто-привид. Світова прем'єра подорожі», який вже сьогодні презентують у Музеї історії міста Києва о 18:00, тож можете долучатися. Аварії та катастрофи, на жаль, завжди були невід'ємними супутниками технічного прогресу. Інша справа, що в СРСР вони старанно приховувалися, адже радянська ідеологія пропагувала бездоганність соціалістичного ладу, безпомилковість керівництва країни та вірність обраному шляху. У цьому контексті радянська атомна енергетика мала виглядати річчю абсолютно безпечною. Проте виглядати не значить бути. Згідно з офіційною ідеологією, у величезній країні не падали літаки, не тонули пароплави, не спалахували ліси і не виходили з берегів ріки. Іноді навіть вдавалося приховати від основної маси населення факти землетрусів. Цілком можливо, що за більш сприятливих обставин і факт Чорнобильської катастрофи вдалося приховати, якби не забили на сполох за кордоном. Більше про трагедію, котра сколихнула увесь світ, дивіться далі. Нині минає 30 років з тої трагічної квітневої ночі 1986-го, що забрала здоров'я, а то й життя десятків тисяч людей. Академік Александров, президент Академії наук СССР, говорив, що це найнадіжніші реактори, які можна ставити на Красній площі. Плохо, що їх не поставили на Красній площі. Вибух в ніч на 26 квітня 1986 року став однією з тих подій, що формують злами історії. Була розрушена активна зона реактора, сама конструкція реактора, деераторна етажерка. Северная группа главных циркуляционных насосов. И снесло крышу, естественно, центрального зала, реакторного зала четвертого энергоблока. Цілі населені пункти довелося терміново евакуювати. 50 тисяч поселок вивезли за два дні. 50 тисяч поселок, сам Прип'ять. До 50 тисяч. А Сіблевація і 30 кілометрів зона. Скільки там тих людей везли? Здоров'ям ліквідаторів наслідків аварії держава, як слід, особливо не переймалася. Я 3 роки лежав, каже, прикований до постелі. У мене такі болі були, що я хотів з вікна випасти. По 3 рази скору на себе на ніч визивав, але мені визвалюючі уколи. Долі переселенців були різними. Пример самоселов показывает, да, что тут тоже все не очень однозначно. Очень многие самоселы, которые там сейчас живут, они пережили тех, кто был эвакуирован, потому что все-таки психологический эффект от перемещения людей он очень существенно повлиял. Який досвід з тих, здавалося б, давніх подій винесло нинішнє покоління? 30-річному сумному ювілею аварії на Чорнобильській атомній станції присвячено черговий випуск програми «Київські історії», що вийде у ефір сьогодні о 22:25. Пам'ять загиблих учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС сьогодні вшановують не лише в Україні, а й по всьому світу. Відтак, напередодні вшановували у Великій Британії, а також вшановували в Австралії. Вся українська діаспора прийшла до українських православних та греко-католицьких храмів, які є на території цього континенту, і вшанувала поминальною панахидою жертв Чорнобильської катастрофи. Власне, будь-які сторінки нашої історії мають відображення в мистецтві, зокрема, навіть якщо ці сторінки чорні. Яким чином в мистецька сфера і Києва, і загалом України теж намагається ці страшні дні, ці страшні події увіковічнити? Дивіться далі в нашій рубриці «Культурна столиця». У мистецькому арсеналі відкривається виставка «Clouded Lands», присвячена 30-й річниці Чорнобильської катастрофи. Міжнародний арт-колектив «Wood of War» відтворить шлях радіоактивної хмари. Маршрут стартує в Україні, потім проєкт відправиться в Білорусь, Німеччину, Італію, Іспанію, Норвегію і до квітня наступного року добереться до Лондона. У кожній країні будуть проходити виставки за участю місцевих художників. У київській експозиції, яка відкриває проєкт, візьмуть участь Гамлет Зіновський, Роман Михайлов, Артем Волокітін, Степан Рябченко, Юрій Мусатов та інші. Виставка триватиме до 9 травня. Вартість екскурсії – 200 гривень. Ура!
рамках науково-популярного лекторію Public Science відбудеться лекція, присвячена радіоактивності. У межах заходу ви дізнаєтеся, що таке процес радіоактивного розпаду з точки зору фізики, який час життя радіонуклідів та від чого він залежить, а також коли люди будуть контролювати реакцію ядерного синтезу. Розпочинається лекція о 19:00 у креативному просторі «Часопис». Вартість участі – 120 гривень.